Вчера, 17 октября, президент Украины Владимир Зеленский подписал два законопроекта, которые коснутся деятельности примерно миллиона предпринимателей. И в основном это малые предприниматели. Согласно этим законам, они должны будут установить у себя кассовые аппараты. Вот в чем суть этих законов. Касовий апарат стає обов'язковим для підприємців. За це у вересні проголосувала Верховна Рада. Виняток становитимуть дрібні підприємці, прибуток яких не перевищує 300 тисяч гривень на рік. Наприклад, продавці на базарі. Також купувати касовий апарат не доведеться підприємцям, що працюють лише за безготівковим розрахунком. А ось перукарні, масажні кабінети, навчальні курси та інші заклади сфери послуг і торгівлі, які мають двох і більше працівників, зобов'язані встановити касові апарати з 1 жовтня 2020 року чи з 1 січня 2021 року, залежно від сфери діяльності. Замість касового апарата можна буде використовувати смартфон або планшет зі спеціальною програмою та надсилати чеки покупцям через інтернет. Працювати так чи видавати старий паперовий чек вирішуватимуть підприємці. Головне, що фіскальні чеки стануть обов'язковими. Ще одна новація – так званий кешбек, який вводиться для покупок на суму більше 850 гривень. Покупець зможе перевірити виданий йому чек на сайті податкової. Якщо підприємець приховає від держави свої прибутки і не звітуватиме про продажі, чек буде не зареєстрованим у базі даних, тобто виявиться фальшивим. Тоді продавця оштрафують на усю суму покупки, і ці гроші повернуть покупцю.